На сьогоднішній день, зважаючи на ситуацію, що склалася в області з пожежами, травмуванням та загибелью людей на них, одним із найважливіших питань є зменшення кількості загорянь та трагічних випадків на них. Дієвим способом профілактики виникнення пожеж є комплексні відпрацювання житлового сектору на території сіл та селищ Житомирщини. Впродовж лютого було відпрацьовано декілька районів області. В ході заходу основна увага приділялась так званим кризовим сім'ям. Самотні елітні, багатодітні родини, люди, які ведуть асоціальний спосіб життя тощо. Як свідчить статистика, саме вони найчастіше стають жертвами пожеж. Під час обстеження приватних помешкань вогнеборцями були виявлені значні порушення правил та вимог пожежної безпеки, на що зверталась пристальна увага проживаючих. Також рятувальники вручали населенню інформаційні листівки з правилами безпечного поводження у побуті та на вулиці, виступали у дільничих лікарнях, сільських радах та навчально-виховних закладах. З учнями молодших вікових груп провели бесіди щодо попередження надзвичайних ситуацій у побуті та на вулиці. Школярам було продемонстровано навчальний відеофільм та розіграні конкурси на знання правил безпеки життєдіяльності. Вам сьогодні сподобалось? Так. А що вам більше всього сподобалось? Кросворди розгадувати. Кросворди було цікаво, а ще що? Номера. Кого? Номера телефонів, так? Куди дзвонити. Ви вже знаєте, куди дзвонити, якщо трапиться пожежа? Так, 101. 101 – це ви до кого позвоните? До пожежної служби. До пожежної. Іноді і пропаганда безсила, якщо люди, незважаючи ні на що, продовжують нехтувати застереженнями, тим самим наражаючи себе і своїх близьких на небезпеку.